Заходи пожежної безпеки у побуті. Основними причинами пожеж у житлових будинках є необережне поводження з вогнем, несправності та неправильна експлуатація приладів газопостачання та опалення, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації побутових споживачів електроенергії, використання факелів та паяльних ламп для відігрівання замерзлих труб центрального опалення, водопостачання чи каналізації, служба порятунку 101. Богуславський районний сектор Державної служби цивільного захисту України в Київській області інформує, що протягом 2018 року на території району було зареєстровано 89 пожеж, що лише на 4,2% менше, ніж за 2017 рік – 137 пожеж. Внаслідок пожежі у 2018 році загинуло 6 людей. У 2017 році – 5 людей. Травмовано людей у 2018 році – 0, а у 2017 році – 2 людей. Матеріальні втрати від пожеж у 2018 році склали прямі 1 632,46 тисяч гривень, що на 17,3% менше, ніж за 2017 рік. 1 972,8 тисяч гривень. Побічні у 2018 році 4,808,58 тисяч гривень, що на 49,2 менше, ніж за 2017 рік. 9,471,60 тисяч гривень. Причинами пожеж є коротке замкнення в електромережі 13, необережне поводження з вогнем 54, під час експлуатації пічного опалення 12, занесення стороннього джерела запалювання під пал 6, дитячі пустощі з вогнем 1 та інші 3. Шановні громадяни, пам'ятайте, що власна безпека, життя та здоров'я ваших близьких цілком залежить від вас. Богуславський районний сектор закликає мешканців району дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки в побуті, щоб уберегти свою оселю та майно від вогню.